Попри свої 90, Іван Андрійович підтягнутий та жвавий. І завжди радий новим знайомствам і спілкуванню. Йому є що розповісти, адже за плечима багата та невесела біографія. Війна застала його підлітком. У 1942-му Іван Железняк був вивезений до Німеччини. Встиг на власні очі побачити жахи концтабору Бухенвальд. Після цього Івана Железняка призвали до лав Червоної армії. Він брав участь у визволенні Чехословаччини та Німеччини. Було всякої упрікалі Германії все время, те саме, що був. Когда в армии я одному подполковнику сказал, я говорю, вы же виноваты, что я попал. Говорю, бежали, я думаю, ну расстреляю я. Я говорю, вы бежали, оставили нас, а почем мы, говорю, 17 лет пацану, говорю, что я, куда я должен был идти. А он обвинял, что вы, мол, попали в Германию, почему вы нет. А потом извинялся, говорю, извините, был прав, я думал, пристрелит. Завітав нардеп і до Олени Лисенко. Уродженка Омської області на третьому курсі училища була призвана до армії та зарахована до жіночого батальйону. З часом він був передислокований до Манчжурії. Пригласили в воєнкомат. Огромний стіл, велика кімната. Ви хочете йти захистити родину? Це в 41-му році. Так. Я говорю, хочу. И просто обязана. Вот мои силы, я ж молодая, что-нибудь там помогу. Мы недолго, только 3 месяца вы нам поможете. Я говорю, сколько надо, столько и буду. И вот вместо 3 месяцев 4 года. В армии я была связист-разведчик. В повоєнному житті корінна сибирячка пов'язала життя з Україною. Переїхала до Кривого Рогу, вийшла заміж, народила синів. Але час невблаганний. Зараз Олена Павлівна мешкає сама. З близьких і рідних залишилася сестра в Петербурзі, невістка та онук в Кривому Розі. Але ветеран не втрачає доброго гумору. Навіть розповідаючи про секрет довголіття, жартує. Я ні з чим не вважаюсь. Їм, що хочу, що можу. Вот говорят, нельзя есть, то у меня печень вот там одна сейчас, желчного пузыря нет. Да провались ты вся печень, я вот хочу то. Наелась, а потом вот жменю лекарства и поправляюсь. Ось такі вони, криворізькі ветерани, з по-різному складними життєвими шляхами та своїми унікальними спогадами, які варто пам'ятати кожному. І не лише раз на рік, незадовго до 9 травня. Іменно на прикладі таких людей повинні виховуватися наше майбутнє покоління. Таких, як вони, як тих хлопців, які сьогодні захищають родину в зоні проведення антитерористичної операції. Вот. Я хочу с благодарностью кланяться каждому из них в ноги и пожелать, конечно, в преддверии этого великого праздника, Дня Победы, всем крепкого здоровья, вот, счастья, благополучия, любви. Обязательно, как мы видим, им не хватает самого малого. Это обычные человеческие заботы. Вот. А тех, кого с нами нет, им вечная память.